28 січня депутати Мукачівської районної ради вкотре зібралися на сесію, аби спробувати врешті-решт належно її провести, щоби уникнути масштабного колапсу, який може стати наслідком бездіяльності та безвідповідальності депутатів, неприйняття ними суспільно важливих рішень, від яких залежить життя і добробут громадян. За те, що ви з'явилися вкотре, знайшли час, але питання дійсно нагальні, ніхто б собі не дозволив зараз їх зривати, нас практично залишилося декілька днів, щоб їх вирішити, інакше буде колапс. Ми з вами забули, може трошки, що в нас все-таки йде конфлікт, і я хотів би хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів на сході України. Прошу підтримати. Нагадаємо, напередодні відбулося засідання Погоджувальної ради, на якій обранці остаточного порозуміння не знайшли. Дана ж сесія розпочалася на кілька хвилин пізніше. Як потім стало відомо, у зв'язку з пошуком членами тимчасової президії компромісу стосовно обрання головуючого. Ми йдемо на будь-які компроміси, де стоїть на кону добробут, здоров'я громадян. А зараз прошу тоді, щоб дійсно був у нас паритет, Михайло Михайлович, озвучити домовленість, яку вам було, ми за неї проголосуємо. Вчора ми внесли пропозицію, пов'язану з тим, що керуючись законом про місцеве самоврядування в Україні, зокрема статтею 46, і її називали, встановлено черговість головування. Ми внесли пропозицію логічну, як на наш погляд, пов'язану з тим, що хай буде черговість, як визначили виборці під час виборів. Депутати все ж дійшли консенсусу. 5 членів президії будуть головувати почергово. Починатиме депутат-представник тієї політсили, якій надали найбільшу кількість голосів виборці на місцевих виборах 2020. Під номером 1 представник партії команди Андрія Балоги Лабуш Михайло Михайлович, другий за черговістю від політичної партії «Батьківщина» Данканич Андрій Андрійович, третій від «Слуги народу» Тарабій Роман Васильович, четвертий Сушанін Анатолій Анатолійович від опозиційної платформи «За життя» і п'ятий за черговістю Лукеча Юрій Юрійович від рідного Закарпаття. Оскільки в залі ми не змогли знайти консенсусу по головуючому, ми визначили на засіданні тимчасової президії головуючим мене. Однак отримали супротив, от якісь такі амбіційні політичні ігри з іншої сторони, і, скоріш за все, це не депутатів, а однієї особи. Ми прийняли вольове, мудре рішення, щоб громадяни не постраждали. Ми надали право головувати по черговості партії команди Андрія Балоги. Будь ласка, головуйте, якщо для вас принципово, якщо це амбіційно, якщо це от настільки важливо. Для нас, для партії «Слуги народу», партії «Батьківщини» і «Рідне Закарпаття», головне – це добробут, життя, здоров'я громадян. Було проговорено, що умовою почергового головування є початок і закриття поточного засідання одним головуючим, без можливості перерви. Але 28 січня все ж вирішили розділити засідання навпіл. Із пропозиції члена тимчасової президії «Рідне Закарпаття» ми розділили всі нагальні питання на 2 блоки і визначили на кожний блок головуючого на пленарному засіданні з правом відповідного підпису. Оскільки по черговості набрання кількості голосів партіями найбільше набрала команда Андрія Балоги. Відповідно, перший голова представник команди Андрія Балоги, другий представник «Батьківщини» Данканич Андрій Андрійович. Таким чином ми зняли всі політичні питання, відкинули всі амбіції. Таким чином, поставивши суспільні інтереси вище будь-якої політичної гри, підкреслює пан Роман. Відтак, на сесії від 28 січня депутати спромоглися розглянути весь порядок денний і прийняти найнагальніші рішення. Сьогодні вдалося прийняти практично одноголосно всі суспільно важливі питання. Це виплата заробітних плат освітянам, технічним працівникам, передача майна і установ закладів територіальних громад для того, щоб вони могли їх фінансувати, за те, щоб могли оплачувати енергоносії. Це питання, в тому числі окремо стояло питання центрів первинної медико-санітарної допомоги, районних лікарень, змін до бюджетів. Чесно скажу, я відверто задоволений сьогоднішнім пленарним засіданням. Нарешті Бог дав нам мудрості, усім нам без виключення, і ми змогли дійти консенсусу. Як ви знаєте, на Погоджувальній раді було досягнуто домовленості щодо питань порядку денного. Сьогодні ми спромоглися розглянути всі 31 питання порядку денного. Ми навіть сьогодні, я скажу більше, ми сьогодні проголосували за районний бюджет на 2021 рік. Тобто бюджет прийнятий, і Мукачівський район може жити вже із новим бюджетом
у новому 2021 році. Робота Мукачівської районної ради нарешті розблокована, тож тепер і її працівники зможуть отримувати заробітну плату. Відреагували на сьогоднішню сесію голова Закарпатської обласної ради Олексій Петров та очільник Закарпатської ОДА Анатолій Полосков. Цитую відповідні дописи у соцмережах політиків. Є час для критики, а є час для похвали. Щиро вдячний депутатам, які розблокували роботу Мукачівської районної ради і прийняли таке важливе рішення про передачу бюджетних установ у комунальну власність територіальних громад. Особлива подяка представникам фракції «Слуга народу», які поставили інтереси людей вище політичних, передали право головування на засіданні опозиції, і таким чином рішення було прийнято. Після тривалих перемовин, які відбувалися в декілька етапів і до яких я також був вимушений долучитися, Мукачівська районна рада прийняла консолідоване рішення щодо передачі майна, об'єктів та установ до територіальних громад району. Хочу подякувати всім політичним силам і керівникам всіх фракцій, які знайшли волю до компромісів, відкинули пусті амбіції, проявили повагу до людей і проголосували за ці рішення. Сподіваємося, що Мукачівська районна рада зможе і надалі виконувати свої функції, виходячи виключно з інтересів громад і людей.